Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сили слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вчора в нас був гарний захід, коли жінки підтримували жінок в Криму. Ми усіх підтримуємо, і жінок, і наших героїв, вояків, які там зараз стоять. І якщо треба, то ми поїдемо до Криму. Ми їздили до Києва на барикади, ми і там будемо, правда? Багато людей, які не можуть виступити, але хотіли. І ось Саша Бельштейн написав вірша. Він називається «Письмо російському другу». «Прости мене за то, что я уже вовек не стану ближе, что Украина та земля, где я родился, рос и выжил. Я говорил, открыта дверь, но ты пришел другой порою. Прости за то, что я теперь свой стол поляну не накрою. Начнешь палить из темноты, ликуя среди зла и мата. Прости меня за то, что ты меня убьешь из автомата. Спасибо. Одна, єдина, свободна Україна! Одна, єдина, свободна!